Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Двох військових поранено минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 16 разів порушували режим тиші. Із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог атакував позиції об'єднаних сил уздовж всієї лінії фронту на Донецькому напрямку, зокрема біля Тарамчука, Кам'янки, Пісків та Авдіївки. На Маріупольському напрямку біля Водяного найманці застосували заборонені мінськими угодами калібри. За даними розвідки, 8 окупантів знищено, 3 поранено. Володимир Путін уникає прямих переговорів щодо звільнення українських заручників, зокрема, захоплених в Керченській протоці моряків. Про це під час прес-конференції напередодні заявив Петро Порошенко. Президент наголосив, Кремль виправдовує свої дії тим, що не хоче давати політичні преференції нинішній українській владі напередодні виборів. Те, що вже рік ми не можемо звільнити жодного українського заручника з окупованих територій, що ми не можемо звільнити жодного політв'язня з в'язниць Росії, жодного з території незаконно анексованого Криму, полягає не в тому, що президент Російської Федерації спілкується чи не спілкується з Порошенко. Він полягає в тому, що він не бажає їх звільняти. Стали відомі подробиці аварії винищувача Су-27, яка трапилася в суботу на Житомирщині. Як повідомили в штабі військово-повітряних сил, причини катастрофи досі не встановили. Втім, зазначають, під час польоту були складні погодні умови. Сам борт був 87-го року випуску. У 2016-му капітально відремонтували його двигуни. На цьому винищувачі було проведено понад 800 вильотів. Пілот Олександр Фоменко унаслідок катастрофи загинув. На Рівненщині офіцерів підрозділів територіальної оборони почали навчати за програмою підготовки британських військових. Орієнтування на місцевості, тактична медицина та ведення оборони в складних ситуаціях викладають українським бійцям британські інструктори місії «Орбітал». За тренуваннями на Рівненському полігоні стежила наша знімальна група. Як показала практика, завжди працюємо в парі, обов'язково. Наводчик, корректировщик. Прикриття в основному тот личний состав, який знаходиться на позиціях. Так армійські інструктори знайомлять офіцерів тероборони зі зброєю, яку гартували на сході країни. Снайперська гвинтівка зазнала трансформації. Її доукомплектували глушником. Тепер, кажуть вояки, ворог не зможе виявити нашого снайпера за пострілом. Звука вистрілу не слышно. Вони слышать тільки прильот пулі. А пуля, когда 14,5 пуля пролетает возле вас, такое ощущение, что он прямо над ухом стреляет, стоит. На Рівненському полігоні зібрали понад 1,5 сотні офіцерів із загонів тероборони з усіх областей західного регіону України. Усі мають бойовий досвід. 2004 рік – це Республіка Ірак, і 2014-2015 рік виконував завдання в складі підрозділів в зоні АТО. Навчатися досвідчені військові не проти, кажуть, ворог часто змінює тактику та брязкає зброєю біля північного кордону України. Є протяжний кордон понад 400 кілометрів з Республікою Білорусь. Ми знаємо, що неодноразово Росія проводить там військові навчання, тому ніхто не виключає таку ймовірність, що спробують розпочати агресію і на нашому напрямку. Ми повинні бути готові. Щоб бути готовими, офіцери тероборони проходять вишкіл. Цього разу вперше за британською системою підготовки «Орбітал». Підготовка, яку ми проводимо, наразі включає медичну підготовку, орієнтування на місцевості та оборону в різних тактичних ситуаціях. Навчитися влучно стріляти – один з етапів індивідуальної підготовки особового складу. Цьому вже навчають українські інструктори. Вони пройшли 2-місячні курси у королівських піхотинців та отримали сертифікати. Якщо ми не будемо цьому притримуватися, ми один одному в подальшому не зрозуміємо воювати, як потрібно, і один одного не поймемо. Інтерактивний лазерний тир. Тут заняття з бойової підготовки проводять без використання боєприпасів. В стволах зброї знаходиться лазерна указка,
за допомогою якої особовий склад вчиться стріляти ПМ, АК-74, СВД, РПГ. Мета цих зборів полягає в тому, що у разі введення воєнного стану вони були спроможні провести заходи від мобілізування до виконання завдань за призначенням. Навчання на полігоні триватимуть до 19 грудня. Після вишколу офіцери повернуться до своїх підрозділів і навчатимуть уже резервістів та військовозобов'язаних за стандартами НАТО. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Щонайменше восьмеро людей загинуло внаслідок вибуху на ринку в сирійському Африні, в провінції Алеппо. Ще два десятки поранені. Серед жертв – переважно представники сирійської опозиції, яких підтримує Туреччина. Авто із закладеною вибухівкою залишили поруч із їхнім штабом. Відповідальність за теракт поки що ніхто не взяв. Нагадаю, 18 березня турецькі війська та повстанські формування з Сирії, які воюють на стороні Анкари, захопили Африн, вибивши звідти загони курдів. Ізраїльська армія розширює операцію на Західному березі. Причина – хвиля терактів, що прокотилася Ізраїлем останніми днями. Наші кореспонденти розкажуть докладніше. Ізраїльська влада почала реалізовувати свою погрозу перейти до більш рішучих дій проти терористів. У палестинській Рамалі армійські сапери підірвали будинок вбивці ізраїльського солдата. Боєць елітного загону спецназу загинув під час операції у травні цього року від рук палестинського араба. Вбивцю заарештували. Численні апеляції родичів були відхилені, і суд постановив зруйнувати будинок терориста. Знищення будинку призвело до нової хвилі масових заворушень. На всій території автономії почалися зіткнення арабів із військовими. Армія отримала наказ застосовувати зброю на ураження. До Рамали перекинуті додаткові підрозділи спецназу. Ізраїльська поліція перейшла на посилений режим несення служби. Після цих терактів, звісно, ми продовжуємо працювати в цьому усиленому режимі, в особливості в Єрусалимі, в районі старого міста, на границях між Израилем, территория Израиля и палестинскими территориями. Естественно, там очень усиленное патрулирование на блокпостах, на всех въездах в крупные города. За останній тиждень 7 терактів. З них 2 із застосуванням вогнепальної зброї. Тільки за 13 грудня 3 напади. Постраждали близько 20 осіб. Важко поранена вагітна жінка. Її дитина загинула. Убито 2 солдатів і в одного з них викрадено зброю. Влада заявляє, заходи у відповідь будуть жорсткими, якщо не сказати жорстокими. Принцип, яким ми керуємося, полягає в тому, що той, хто завдав нам шкоди, будь-хто, хто намагається заподіяти нам шкоду, приречений. Наші вороги знають це, ми їх відшукаємо. Протягом 2 днів військовим вдалося виявити і ліквідувати виконавців 2 терактів, у тому числі й того, хто поранив вагітну ізраїлітянку. На Західному березі заарештовано десятки активістів Хамас. В уряді Ізраїлю вирішили посилити військову присутність на палестинських територіях. Будинки терористів будуть знищувати без зволікань на протязі 48 годин. А жителям арабських сіл, з яких прийшли терористи, будуть анулювати дозволи на роботу в Ізраїлі. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У Грузії відбулася інавгурація 5-го президента країни Саломе Зурабішвілі. Церемонію організували на території палацу грузинського царя Іраклія ІІ у місті Телаві. Нагадаю, 28 листопада в Грузії відбувся 2-й тур президентських виборів. І вперше в історії країни перемогла жінка. Суперником Зурабішвілі був Григол Вашадзе. Опозиція мала намір провести акцію протесту у Телаві. Однак дороги були заблоковані, тож протест перемістився до будівлі парламенту в центрі Тбілісі. Там прихильники опозиції вже встановили намети. У Мексиці знову прокинувся вулкан Попокатепетль. Одразу 2 потужні виверження відбулися напередодні. Гора, що димить, саме так перекладається назва вулкану, викидав потужні клуби диму та попелу на висоту до 2,5 кілометрів. Місцевих жителів заспокоюють, загрози життю немає, однак у разі збільшення активності вогняної гори влада може розпочати евакуацію.
Український плавець Михайло Романчук виборов золото на чемпіонаті світу з плавання на короткій воді в Китаї. Перемогу здобув у фінальному запливі на 1,5 кілометра. Дистанцію спортсмен подолав трохи більше, як за 14 хвилин. Це перша медаль збірної України на чемпіонаті світу з плавання. Це вся інформація у цьому випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.